На війні, як то кажуть, всі методи ідеальні. І ще буквально один день агітації і тиша. Тож кожна хвилина на вагу золота. Так, напевно, подумала кандидатка у мери Шепетівки від політичної партії «За конкретні справи» Світлана Павлишина. І, зваживши усі за із позитивним тестом на COVID-19, рушила до ЦРЛ на агітацію. У мене був підтверджений COVID, а сьогодні, ви ж розумієте, я адекватна людина. Про адекватність конкретної Світлани Павлишиної судити, звісно, не нам. Відповідно до медичної довідки, коронавірус у жінки підтвердили лише 14 жовтня. Минув один тиждень, і панянка уже з-поміж людей, без маски, утім і загідкою. Ми працювали абсолютно в кожному медичному закладі, і сьогодні мене знають і в ПМСД, і в кожній центральній районній лікарні, і третинка, і первинка, і в амбулаторії. Скільки людей гіпотетично могла заразити панянка – велике питання, хоча які там люди, коли на кону посада. За законом, до речі, свідоме зараження інших передбачає кримінальну відповідальність. В нас, в державі, передбачена кримінальна відповідальність, коли особа, яка знає, що вона хвора на ковід, своїми діями привела до захворювання великої кількості громадян. Кримінальний штраф від 17 до 51 тисячі гривень, або якщо в разі хтось з цих осіб захворів і помер, то відповідальність від 5 до 8 років. Хоча, знову ж таки, які закони, коли потрібно робити конкретні справи? Ви знаєте, що по закону ви зараз не вмієте? Ось ці кадри відзняли наші колеги, коли хотіли потрапити на територію ЦРЛ. Журналістам цього закон не забороняє, адже лікувальний заклад – громадське місце. Його спокійно перекрила конкретна охорона. Хлопці добре знали про те, що Світлана Павлишина на агітзустрічі геть незаконно. І мова тут зовсім не про проходження двотижневої ізоляції. Виборчий кодекс забороняє агітувати у комунальних закладах, хоча, як виявляється, закон не для всіх. Коли твоя однопартійка – очільниця медичного закладу, можна усе. Не чіпайте мого оператора. Мужчина, не чіпайте мого оператора. Вадим, підійди, будь ласка. А чого це? Що це за мого оператора? Ви громадянин України, вас чіпає, я прийшла до лікарні. Я прийшла до лікарні. Станом на 17.00 22 жовтня, за даними обласної державної адміністрації, на Хмельниччині за добу діагностовано коронавірус у 411 людей. Саме через недотримання елементарних санітарно-епідеміологічних норм пандемія і далі шириться. Практично пів області перебуває у червоній зоні. На даний час ми маємо продовження зростання захворюваності і по області, і по країні в цілому. В Україні ми маємо черговий антирекорд захворювання. По Хмельницькій області можемо говорити про певний рівень досягнення захворювань, на якому ми зараз знаходимося. Близько 300-400 захворювань нових випадків на добу. Світлана ж Павлишина і далі продовжує перебувати серед людей. Вже сьогодні у соцмережах вона ділиться світлинами із чергового масового заходу. Знову без маски, знову у плюс собі, але у мінус людям.